Черкаси попрощалися з чотирма героями, які загинули, захищаючи Україну. 44-річний Олег Залозецький на початку повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини в лавах тероборони, потім був зарахований до особового складу військової частини. Військову службу проходив на посаді водія стрілецького відділення. Донедавна вважався безвісти зниклим за особливих обставин під час захисту вітчизни на Донеччині, ідентифікований за результатами ДНК-тесту. 39-річний Руслан Марченко був оператором аеромобільної роти. У результаті мінометного обстрілу з боку противника на Донеччині дістав поранення, від яких помер під час лікування. 35-річний Олександр Кравець військову службу проходив на посаді стрільця-зенітника. Вірний військовій присязі, у бою за нашу батьківщину загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині.